Щодня в Україні роблять понад 5 тисяч ПЛР-тестів. Проте минулого тижня влада заявила, дослідження проводитимуть ощадливіше. Відтак, виявити контактних осіб з часом ставатиме все важче. А деякі люди уже й самовільно відмовляються від перевірки на коронавірус, що тягне за собою нові випадки інфікування. У Нетішині, де кількість занедужалих зросла саме після великодніх свят, не всі церковні діячі згодились на тестову перевірку. Більше того, дехто навіть зчинив цілий скандал. У нас, на жаль, почалося все з вербної неділі і з Пасхи. Захворіло із 6 священників однієї конфесії, всім відомої, 5 інфікованих, зараз на самоізоляції всі. І один шостий священник відмовився від тестування. Керівник хору церкви теж категорично відмовився там і писав кругом, скажімо, якісь там обурення свої. Крім того, на жаль, оцей спалах, який в нас відбувся, джерело єдине в них – це саме церква. Наразі на території міста від початку спалаху хвороби здійснено більше 500 тестувань. Контактних осіб було в нас в загальному більше 2000 чоловік. З них відібрані те, що вже відпрацювали по них, це за весь період. 505 тестів проведено в Хмельницькій лабораторії. У Донайовецькому районі також зросла кількість хворих на COVID-19. Лабораторно підтверджених випадків тут уже 10. Місцева мобільна бригада швидкої допомоги кожного дня працює задля безпеки своїх жителів. У нас є 2 мобільних бригади, які працюють в складі медсестри і водія. Вони працюють, або якщо це багато заборів, вони працюють одночасно, в 2 руки, скажімо так, а якщо ні, то вони чергуються. З нами забрано на сьогоднішній день 149 ПЛР. Тим часом новий вірус захоплює нові райони на Хмельниччині. Проте у Полонному інформацію про дівчинку із дитячого будинку, яка захворіла на COVID-19, тамтешній штаб із ліквідації надзвичайних ситуацій спростував. З самим головою міської ОТГ нам зв'язатися не вдалося. Чи виліться замовчування ситуації у більш серйозні наслідки, стане зрозуміло за декілька днів.